Отже, Зразу темпи презентації метапрограмування в Рубі. Чому, власне, ця темка і взагалі як я дійшов до цього життя? Почалося з того, що чисто так в начальних цілях вирішив підняти один невеличкий проєкт і так поюзати всі останні такі топові версії, ну, самі свіжі версії останніх технологій. Там останні Рубі, останні рельси, останні Монго і є же з ними. От. Проєкт як собою являє, ну, по суті, такий невеличкий, якби, типу, як інформаційний порталчик. От. Є адмінка, в адмінці є можливість роботи зі статтями і з картинками. Ну, загружати, типу, якби, логотипчик і робити кропінг. От. І для кропінга я хотів використати один прикольний гем, який собою являє, по суті, як плагінчик для Careway. От. Є навіть демо-аплікація, типу, як працює цей плагінчик. От. І ну, стянув, поставив, все класно, все працює. От. Попробував поставити у себе і не вийшло, він не запрацював. Почав розбиратися, чого. І вияснилося, от що він добре працює з четвертою версією рельсів, а в п'ятій він не працює. Там трохи інше йде парсинг запитів. От. Почав копати, думав, може якось це діло вдасться пофіксити, от, розбиратися з тим, як він працює, як він написаний, в тому числі як написаний сам CareWave. От, і зустрівся з тим, що воно все в переважній більшості своєму базується на метапрограмуванні, на різного роду оверрайдингами, патчингами і тому подібне. От. І стало мені цікаво взагалі розібратися з цим таким загадковим явищем, як метапрограмування, ну, більш детально. Так, поверхнево я вже з цим стикався. От. Ну, якісь такі тонкощі, ну, ніколи про це не задумувався. От. І почав потихеньку це діло копати, а заодно поділитися своїми напрацюваннями. От. Якщо коротко, то глянемо, що собою являють, ну, власне, цей monkey patching, які можливості для маніпуляцій з методами, зі змінами, з класами, з різного роду оголошеннями там методів чи класів, от, виконанням коду і якимись такими хуками чи корисними там фішками для, ну, для інвестигейшн, наприклад, типу як інтроспективи, ну, в рантаймі. От. Ну, почнемо з того, що всі класи в Рубі вони є постійно відкритими. От. Тобто можна їх постійно дописувати. От, наприклад, можна той самий клас кілька разів якби, ну, оголосити і подописувати до нього купку методів, або навіть їх переоприділити, от, і воно все буде чудово працювати. По суті, на цьому принципі і побудований, ну, якби, за рахунок цього, типу, і працює техніка monkey patching, типу, яка дозволяє там на пізніх стадіях переопределяти або дописувати якісь там свої речі до існуючих класів, в тому числі і тих, що йдуть з коробки там якогось фреймворка чи Ruby самого. От, наприклад, оцей плагінчик, про який я говорив, він переопределяє, ну, якби розширює можливості класа, який відповідає за uploading файлів в рельсах. Ну, скажімо так, в четвертих рельсах. От, бо в п'ятому воно трошечки відрізняється. От, там у нас все помінялося, але в четвертих воно утилізовано в такому дусі. От, автор цього плагінчика він додає деякі свої ці атрибути. От, і трошечки змінює інішалайзер для того, щоб під час загрузки самого файла ці атрибути щитувати. На стороні клієнта, де там для цього є свої типу, ці такі, ну, засоби написані на JavaScript, щоб там, ну, там додати свої поля в форму. От, там все гарно оптимізовано, так зібрано докучки. От, ну, основний якби акцент це на бекенді, це то, що він патчить цей рельсові класи, які відповідають за upload файлів, і розширяє їх своїми цими атрибутами для подальшого використання. От, в тому числі і у використанні для цього, для вже самим CareWave. От, він перевіряє, якщо, типу, допустимо, він загружений, от, знову ж таки, додає якісь свої атрибути, і під час ініціалізації цього гема, цього типу екстеншена, він починає їх вже виймати вже з самого файла загруженого. От. Ну а далі вже при роботі, там є типу, ще ряд з цих супутніх екстеншенів і
типа override для методів, які власне вже використовують оці типу дані, які прийшли разом з файлом, як його скропити, як його обрізати. От, а в основному там використовується нативний код самого Керівейва. Ну, але в загальному так, в принципі, виглядає маленький патчинг, і, в принципі, оті всі геми, що я бачу, вони в основному так і побудовані. От, слідкується за порядком загрузки гемів, взагалі, типа, класів. От, як тільки вони загружені, то вони підлягають певні, там, певному доопрацюванню вже зі сторони там, всяких цих розширень і плагінів. От. Далі, на що я звернув увагу, це спроби, ну, як автор того гема, так вже, в принципі, якісь мої особисті потуги викликати динамічно методи по їхньому імені. От, для цього, в принципі, кілька варіацій можна напряму, викликаючи, типа, метод send і задаючи йому метод, що викликати, а можна, в принципі, створити і цілий об'єкт метода, який потім можна викликати там з часом в будь-якому місці, кудись там його передати чи ще щось таке. От, особливість цього підходу, коли використовується об'єкт метода, в тому, що він, ну, це рахується якби найшвидший спосіб запустити цей метод. От. Ну, які там виміри, не знаю, не зустрічав, але люди пишуть, що це типу, рахується якби найшвидший, ну, спосіб викликати типу, методи, а eval, допустимо, то він буде найповільніший. Потім, ну, з методами бота, що можна робити, не тільки викликати, можна їх, в принципі, ще динамічно створювати. Для цього є кілька засобів. Один із них це є define метод. І, наприклад, так, define метод і клас evol. От, обоє дозволяють, типа, на люту створити метод, але в них є певна трохи специфіка. Сам define метод він трохи швидше працює, він споживає менше пам'яті. І він, в принципі, не то, що типа повільніше. Там є типа ще специфіка не тільки в створенні методу, а ще в тому, як цей метод буде виконуватися, з якою швидкістю. От тут, в принципі, eval буде продуктивніший. Це, в принципі, все залежить від самого методу, ну, судячи по тій інфі, що я нарив, то типа клас eval, він якось так ці методи робить, що вони трохи швидше працюють. От, про те, що код може бути той самий. Ще між ними є та різниця, що по суті цей define метод він усе поводить так, як це, як замикання. О, тобто він деякі, типа, ну, об'єкт у своєму контексті він якби ховає від garbage колектора і можна, типа, до них мати потім подальше використання. От. Ну, це має, в принципі, ще також відповідно свій імпакт на пам'ять. Це треба, в принципі, пам'ятати, якщо там, ну, плануєте так сильно використовувати от таким чином згенеровані методи. Крім того, що можна створювати методи, їх можна знищувати. Знову ж таки, для цього кілька варіацій, можна, ну, кілька способів. От undef, remove і undefine метод. У них трошечки, може, ну, там невеличка різниця в синтаксисі, але принцип, ну, але є, в принципі, і різниця в самій їхній роботі, як вони працюють. От. Я, в принципі, звернув увагу тільки на undefine метод, ой, і remove метод. Різниця між ними така, що remove метод, він практично, по суті, якби обнуляє метод. Тобто його можна викликати, от, а просто він нічого не буде робити. Тобто він, ну, якби, ну, він не зникає повністю, от Ruby його бачить, але він, в принципі, ще лишається. От. А undefine метод, то він по своїй суті метод взагалі видаляє і повністю, що це то саме, якби його взагалі навіть не існувало. От, і якщо, допустимо, його видалити з поточного класа, то буде відбуватися пошук цього метода при спробі викликати його, ну, по цепочці наслідування. От, і тільки тоді він буде виконуватися. От. Тобто, якщо, допустимо, remove метод, ну, якби, ну, типу, якби, ну, якби очистив тіло самого методу, але сам виклик залишив, і якщо є якийсь інший, ну, метод такий сам, з таким самим ім'ям десь по ієрархії вище, тобто це, типу, якби ми видаляємо саме такий, ну, найнижчий, ну, от, типу, якби
перегружену версію, то ми не маємо, якби, ну, він типу лишиться, можна типу викликати, але не буде ніякого результату. А от цей undef метод, то він його повністю видалить, і можна буде звертатися до, якби, ну, попередньої версії, до батьківської версії того самого методу. Ще, в принципі, можна динамічно створювати самі класи. Можна створювати їх таким чином, передаючи, ну, блок в конструктор класа. І це дасть можливість створити, типу, динамічно свій невеличкий там якийсь клас. Також можна, в принципі, таким чином його наслідувати. Я бачив, що так роблять, в тому числі, коли треба, наприклад, щось унаслідувати, ну, не знаючи, наприклад, назви класу, а маючи там пан якусь ієрархію, ну, таким чином можна вклинутись. Ну, крім наслідування, можна ще видаляти. Ну, де це видаляють, особи не зустрічав. Ну, з великому рахунку це робить для того, щоб звільнити пам'ять, якщо там довелося понастворювати дуже багато класів. Ну, особисто в мене таких задач, якби, ну, не виникало, але можливо десь в когось там в майбутньому. Щось таке треба буде зробити. Ну, як варіант, щоб почистити пам'ять від зайвого. Повертаючись до роботи з методами, є ще така штука прикольна, як метод missing. На ньому, в принципі, багато всякої різної магії, ну, зав'язано, в тому числі в рельсах, всякі ці файндери, допустимо, по атрибутах. Тут, в принципі, можна глянути, як воно працює, що, ну, можна навіть там вплоть до того, що метод розпарсити, або якось на його основі там щось зробити інше. Ну, в принципі, цікава така штука. Так, аліаси. Є два типи аліасів. Ну, типу, два способи зробити аліас на метод. По суті, якби зробити ще одне ім'я, ну, сам по собі аліас, якби це друге ім'я. Ну, для того самого методу, ну, там є свої специфіки використання. Крім того, що у них різниця в синтаксисі їхнього виклику, там аліас без коми працює. Ну, викликається аліас потаскомою, там ще, по-моєму, наскільки пам'ятаю, один із них тільки символи приймає, здається, аліас. А аліас метод може і символи, і стрінги, не може помилятися, може входити. Різниця між ними є в тому, що, ну, в самих скопах. Аліас, він по ходу йде як ключове слово, і він опрацьовується тільки, ну, по місці, де він, якби, зустрічається. І то місце, типу, це для нього і буде, якби, self. А аліас метод, він йде по ходу як метод, і він дивиться, по-моєму, якби, на рівень вище. І, наприклад, в цьому випадку, аліас метод, він типу спрацює, він от своє виконується. А тут, по-моєму, або ніл виверне, або взагалі типу ерор. Я щось не пригадую. Ну, факт того, що рекомендується використовувати аліас метод, тому що він йде більш такий, як гнучкий елемент, ну, гнучкіша конструкція, яка ще, в принципі, може там десь з часом при потребі переподілятися, там розширятися, ну, по своїм можливостям. Наступна річ це то, що, ну, в принципі, якби можливе використання цих аліасів, це, в принципі, не раз бачив. Це коли перед тим, як метод переподілити, на нього створюють посилання, так, щоб була можливість використовувати як стару версію, так і нову версію, в тому самому коді. Я не раз бачив, допустимо, що таким чином роблять ініціалізаторами. Роблять аліас на поточний, створюють новий, і там при можливості, ну, там використовувати якісь стилі, так якісь є нові елементи, ну, не через супер, допустимо. Instance variables такий елемент, такий, якби, інструмент, який дозволяє достукатися до змінних в об'єкті, в тому числі, ну, в принципі, ну, до всіх змінних можна їх зчитувати, проставляти і просто перевіряти, типу, чи вони встановлені, типу, чи вони взагалі є. Практично застосування в мене не було. Далі
Ще можна сказати про спільне використання змінних при створенні класу. От, наприклад, в цьому випадку, коли ми створюємо клас, так би мовити, класичну конструкцію класу, то ця зміна myVar, вона не буде видима в тілі оголошення класу, якщо його робити через ключове слово клас. А якщо це робити через такий спосіб, через з допомогою самого класу, через клас new, тоді це вже буде ця зміна вже буде видима. Тому це виходить звичайний блок. І ми можемо, в принципі, цю зміну використовувати будь-де при потребі. Що, в принципі, може бути зручно. Я ще бачив, допустимо, в тому самому Caraway, що це аналогічний спосіб, через класи val створюють класи, але їм передається там величезна стрінга, теж з інтерполяцією різних змінних, що частіше це використовується. Потім, також можна сказати два слова про те, що через define метод можна, так як це воно в себе веде, та як це, та як замикання, можна, в принципі, використовувати між методами спільні змінні. Так як в цьому прикладу, що як варіант комунікації між методами. Байндінг як елемент, як спосіб отримати поточний скоп виконання, що дає можливість там достукатися до змінних, до методів там того левела, на якому він не викликається, як варіант якогось певного такої рефлексії, фактично маніпуляція з контекстом виконання. Наступна штучка, з якою приходилось працювати, це evals. Є по ходу три варіанти. Eval на рівні класу, коли контекстом є сам клас, і варіант, коли є контекстом сам об'єкт, якому він виконується. Є instance eval і є instance exec. Обидва приймають або стрінгу. Instance eval точно і стрінгу, і блок, а instance exec, по-моєму, тільки блок, якщо не помиляюся. Ще між нами та різниця, що instance exec, по ходу, він дозволяє передавати якісь параметри цей блок. А eval, по ходу, такої опції не дає. Так, як я сказав, клас eval, аналог instance eval, то що на рівні класу, і відповідно scope це буде саме з клас. Далі коротко про інтроспективу. В принципі, тут так, що можливість дивитися, що за чим виконується, де виконується. Наприклад, от метод color, він повертає поточну точку виконання аплікації. Мається на увазі на рівні key file, key рядочок. Щоб просто знати, де знаходимося. І ще ряд різних методів, які просто дозволяють подивитися на внутрішню будову того чи іншого об'єкта. Такі методи, як там instance variable, щоб подивитися на змінні, чи приватні методи, чи відкриті методи, чи там, допустимо, локальні змінні. Такі інструменти, оцінки того, що відбувається в даний момент часу аплікації. Ще до метапрограмування можна віднести кілька таких хуків, які дозволяють там вклинюватися в моменти ті чи інші процеси, наприклад, процеси наслідування чи розширення, чи ще чогось. Наприклад, там included, extended, це, мабуть, всі бачили. А от така штука, як inherited, хук, який дозволяє для класа, якого наслідують, для батьківського класу визнавати, коли хтось його наслідує. Це, наприклад, для мене було в новинку. І то, що ще можна
ну, якби робити якийсь такий хук на те, що додається сам метод. От. В тому числі і Singleton метод. От. Наприклад, як в останньому рядочку, типу, коли ми оголошуємо на сам об'єкт, його Singleton метод, то ми можемо це, в принципі, цей момент і відслідкувати. Ось. Така типова конструкція, може, вже багато хто помічав, це коли за один, ну, одним інклюдом ми підключаємо як методи класа, так і методи самого об'єкта. Ну, в принципі, реалізовується у нас так класично. От, так, вирішив це діло гарно, ну, просто звернути на це увагу. От, і остання річ, що, в принципі, можна ще віднести до засобів мати програмування, це використання структур як ну, собі, типу даних, які дозволяє згрупувати певний набір атрибутів під, якби, ну, під одним таким одною такою оберткою. От. В принципі, для цього можна використовувати і хеші, але структури вони мають ряд своїх особливостей. Перш за все, що різні, ну, навіть якщо два об'єкти кеш цього структури з тими самими атрибутами і значеннями, вони ніколи не будуть між собою рівні. От. Там, по ходу, є різниця в пам'яті, у споживанні пам'яті. Потім є різниця між структурою і хешем в тому, що в структурах атрибути мають бути відомі наперед. Якщо атрибут, допустимо, невідомий, то до нього можна звертатися через метод send. От. А в хеші, в противному випадку, воно повернує, типа, ну, exception, що атрибут не знайдений, чи там метод error. От. А хеш просто повернує nil. От. По суті, така між ними була ключова відмінність. От. Ну, в принципі, замість структури ще можна використовувати, ну, бо походу структура використовується там, де нема потреби використовувати якісь великі класи. По великому рахунку, це чисто так, групування до, ну, методів під якимось одною такою загальною моделькою. От. Чимось воно нагадує дуже так віддалену структуру в мові C. Ну, це, в принципі, така. На цьому все їхні якби схожість і закінчується. От. В принципі, в мене все. От, якісь може бути питання?